Село Первомайське Миколаївського району. Зараз воно заживлено газопостачанням. Будинки під'єднували до мережі по мірі їх заселення людьми, які під час обстрілів населеного пункту звідси виїхали. Разом з будівлями під обстріли потрапляли і мережі. Газорозподільчий пункт вцілів. Внутрішньоселищні мережі – ні. Газ тут зник всередині березня 2022 року. А як обходилися? Як обходились? Камушки ставили, виривали ями і топили, дрова відпіляли. Так що да, не було газу. Знаєш, що розоб'ють, хлопці заварять, а потім опять це ж. А потім вже відключили і все. Кожен сам собі на камушках, да. Ось і Маруся готувала. Готувала на камушках їсти собі. Да. У дворах та на вулицях і досі можна побачити імпровізовані або серійні мангали та попилені дрова. Газопостачання тут поновили наприкінці грудня 2022-го. Мережі вводились в експлуатацію поступово. Слюсар аварійно-диспетчерської служби Миколаївгазу Олександр Мельник налаштовує лазерний течошукач. Чоловік розповідає, що це і для чого. Ми направляємо, на екрані ми бачимо, куди направляємо лазер, і якщо ми бачимо десь місце, де може бути виток газу, ми направляємо туди лазер, а камера ось тут зчитує, чи є похибка в лазері, чи він змістився, чи ні. Якщо він змістився, то це вважається, що є виток. Він дуже зручний, щоб на дальніх дистанціях виявляти витоки. Першочергові елементи для перевірки – це зварні з'єднання, яких в даному випадку тут вистачає. Бо внаслідок обстрілів довелось замінювати чимало ділянок мереж, говорить Олександр. Також вентилі, засувки тощо. Окрім наочних даних, при виявленні витоку оператору подається і звуковий сигнал. Це комплекс заходів, який виконується завжди у рамках підготовки до опалювального сезону, тому перевіряються всі мережі. Зараз ми перебуваємо у колишній так званій сірій зоні, але у місті наші бригади також працюють з обстеження таких мереж для того, щоб ми знову ж таки були впевнені, що газопроводи не зношені, що немає витоків газу і для клієнтів немає небезпеки. Прилад дозволяє виявляти витоки на відстані до 20 метрів. З ним можна працювати і з підземними газогонами, що в рази пришвидшує роботу, говорить Ірина Крісанова. Зараз ми знаходимося у населеному пункті, де відбулось розмінування. Але якщо мова йде про підземні газопроводи, які пролягають по полю, такі лазерні детектори допомагають виявити витоки газу. Тобто ми можемо зробити висновок про пошкодження газопроводу, не наражаючи наших співробітників на небезпеку. Тобто нам не потрібно йти по полю, не потрібно турбувати надзвичайні служби, тобто ДСНС з приводу розмінування. І це значно спрощує і пришвидшує нашу роботу. В селі Первомайське в нових ділянках газопроводу витоків не виявили. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.